Купол Почаївського храму в багряному сяйві сходу сонця Віталій Філімонов закарбував на фото випадково. Світлині вже декілька років, втім автор і досі з натхненням згадує історію її народження. Так вийшло, що в мене був акумулятор на підході вже майже розряджений. І просто піднімався по сходинках і повернувся в сторону сходу сонця і побачив такий от пейзаж. І просто встиг зробити один кадр. І все. І все це. Один кадр попався до експозиції. Окрім Віталія, свої світлини на виставці представили й інші рівненські фотографи. Є роботи і російського фотохудожника. Усіх їх об'єднує релігійна тематика. У виставці представлені 36 світлин, зроблених в різних місцях, навіть і в Росії храми, і в Грузії, з Грузії храми. Ну і частина робіт, звичайно, вже з пасхальних свят, з вербної неділі. З Межирівського монастиря, з Басівкутської церкви, ну і з інших храмів та церкви України. Працюватиме виставка фото світлин до 20 травня. Відтак насолодитися ними зможуть усі охочі у будь-який зручний для них час. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин.